Поблизу села Голосків Кам'янець-Подільського району на пагорбі науковці, студенти і магістранти-історики проводять археологічну експедицію. Для студента першого курсу історичного факультету Кам'янець-Подільського національного університету Богдана Скоропади це друга експедиція. Студент каже, допомагає археологам під час канікул на громадських засадах. Хотів знати трохи більше і вивчити більше матеріалу. На практиці легше, ніж теорії вивчити. На полі, засіяному соєю та всіяному уламками теракотової кераміки, археологи шукають артефакти у трьох траншеях. У третій, на глибині 1,5 метри, знаходять кам'яну кладку. Учасник експедиції Євгеній Левінзон, який, каже, досліджує трипільську культуру, говорить, ці червоні цеглини – перекриття між першим і другим поверхами характерного для трипільського поселення житла. Науковець розповідає, трипільці будували наземні, глинобитні, двоповерхові хати з дерев'яними каркасами. Та додає, трипільці – переселенці з Ближнього Сходу, які вирощували ячмінь, горох, пшеницю, тримали велику рогату худобу, полювали і рибалили, та довше 80 років не залишалися на одному місці. Раз 50-80 років це супроводжувалося спалюванням поселення. Причини є різні, науковці називають і виснаження ґрунтів, і якісь ритуальні речі, і відповідно запобігання якимось спалахам епідемії. За словами дослідника, розкопки саме в цьому місці особливі. Тут проходила певна контактна зона між локальними, скажімо, групами трипільського населення, зокрема між Шепенецькою групою локальною і Мережовською. Нереально цікаве поле, такі ще фрагменти кераміки мені ніколи не випадало, дуже багато серпів, інших таких речей. Говорить учасниця експедиції Олександра Бєлік, яка, каже, вивчає археологію з допомогою математики і фізики. Та розповідає, з'ясувала, що це трипільське поселення розташовувалося на площі приблизно в 10 гектарів. То завдяки біології ми там можемо по кістках визначати вік і тому подібне. І ось коли вже ніякі науки не можуть дати відповідь на ці питання, то доключається математика і фізика. Тобто от ми беремо приблизно кількість кераміки, і ми можемо визначити теж приблизну кількість людей, які були – дітей, дорослих. Науковий співробітник Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Петро Болтанюк розказує. Матеріалу знайдено досить багато. В більшості це керамічний матеріал. Є кілька скульптурок і кістяні знахідки кісток тварин. Якісь нові дані, якісь нові характеристики, і це дуже шикарно. Євгеній Левінзон пояснює, чим відрізняється трипільська кераміка від решти. Трипільська кераміка відрізняється гарними розписами, орнаментальними схемами, випалом, якістю своєю. Попередньо можемо датувати кераміку в межах останньої третини 5-го, початку 4-го тисячоліття до нової ери. За словами Петра Болтанюка, це поле, сільськогосподарські угіддя, і під тиском техніки кераміка не могла залишитися цілою. Чи вдасться зі знайдених уламків артефактів 5-го тисячоліття до нашої ери скласти цілісний предмет побуту, археологи поки не прогнозують. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.